Розберемось із запитанням, які акумулятори від ProCraft сумісті з інструментом Makita і акумулятори від Makita з яким інструментом ProCraft буде теж працювати. ProCraft є два види акумуляторів. Є отакі. Жовтою кнопкою, вони без індикатора заряду. Ось вони. І є отакі ще. З білою кнопкою, індикатор заряду. Вони виглядять краще, ніж оці. По вазі теж ці будуть важкіші, ці трохи легші. Це більш такий бюджетний, простіший. І елементи в ньому теж будуть трошки гіршими, ніж в цьому акумуляторі. Акумулятори жовтої кнопки ці бувають також ще з таким роз'ємом для зарядки. Для такої. Ну, такий акумулятор можна заряджати і такою зарядкою. І можна на таку станцію зарядку теж ставити, він теж буде заряджатися. Ось, загорілось червоне світло. Оці акумулятори, вони не із цим інструментом працюють, із ProCraft і із Makita. Я так розумію, що в них стоять менш частокові акумулятори, елементи. Тому двигун цих двигун на інструменті не запускаються. Ось. Ці бюджетні акумулятори вони не тільки з Makita не працюють. А з деякими моделями безщіткового інструмента прокрасна. Ось. Вимикається, зразу вимикається. Ставимо на інший шуруповерт. На іншу модель прокрафта. Він працює. Ставимо на пилу. Вона теж не запускається. Ці акумулятори, що які краще по якості, в них стоять більш дорогі елементи, вони працюють із цими інструментами. І від ProCraft. І від Makita. На відео вся Makita оригінальна. Тепер розберемося з зарядними пристроями. Цей же ж макітовський оригінальний акумулятор. Це макітовська зарядка, теж оригінальна. Вона йде на 9 ампер. Якщо макітовський акумулятор поставити на зарядний пристрій від ProCraft, якщо ми беремо акумулятор від ProCraft, то на макітовську зарядку оригінально він не стане.
Тому що в нього немає цього роз'єму, дивіться. Тут пластик, він заважає і ставити акумулятор на зарядку. Ось. Якщо навіть зрізати оцю частину пластика, то все рівно макітовська зарядка вона не буде заряджати акумулятор ProCraft. Так він загрівся, стає. Ось, беремо акумулятор, знімаємо кришку, щоб пластик не заважав. Ставимо на зарядку. Цей зарядний пристрій не знаходиться, акумулятор, і не заряджає його. Тобто, якщо вам треба насумістити інструмент Makita ProCraft і їхній акумулятор, ви можете купляти ці акумулятори, ставити на Makita. Вони будуть працювати. А от зарядні пристрої вам треба купляти на кожен акумулятор свій зарядний пристрій. Такий має вигляд акумулятор ProCraft на 20 вольт 4 ампера. Ось 10 елементів 18650 по 2 ампера. Також поділюся ось такою знахідкою. Це така насадка на акумулятор Makita з двома USB виходами. Ось. Можна вимикати, включати, кнопка включення. Цей перехідник також працює з акумуляторами від ProCraft. Виставити. Брати шнур USB, вмикаєте, Type-C, можна заряджати телефон, або, наприклад, зручно можна заряджати лазерний рівень. Якщо є в ньому ось такий роз'єм. Ставите, і він заряджає. А також акумуляторну присоску. Дуже зручний пристрій.